роботи здані підрядником, але згодом виявлені недоліки. Буває так, що начебто все добре, об'єкт побудували, роботи здані підрядником, прийняті замовником, але згодом виявлені недоліки. Що робити у такому випадку замовникові? Відповідно до Цивільного кодексу України, підрядник відповідає за дефекти, виявлені у межах гарантійного строку, якщо він не доведе, що вони сталися внаслідок природного зносу об'єкта або його частин, неправильної його експлуатації чи неналежного ремонту об'єкта. Отже, при виявленні недоліків замовник невідкладно повинен повідомити про це підрядника. Підрядник разом з замовником повинні зафіксувати недоліки та вирішити питання їх усунення. Що робити, якщо підрядник не квапиться приїжджати складати акт та вирішувати питання усунення недоліків? Тоді замовнику доведеться зафіксувати недоліки самостійно і скласти акт в довільній формі. Обов'язково зазначити, коли виявлені недоліки та які саме. Бажано, щоб акт був підписаний ще третіми особами, крім самого замовника. Можна попросити сусідів або інших осіб зафіксувати недоліки та відповідно поставити свої підписи під актом. Якщо підрядник ігнорує ваші повідомлення щодо виявлення недоліків або взагалі відмовляється усувати їх, потрібно звертатися до суду для вирішення питання.